Вітаю вас. В студії працює Олександр Катунцев. Далі про головні події дня очима наших кореспондентів. І знову кредит. Одеська мерія планує взяти ще півмільярда гривень на міські потреби. За заявою чиновників, в муніципальній казні спостерігається недофінансування, яке може покрити черговий банківський займ. Серед іншого, майбутні кредитні мільйони планується витратити на ремонт ліфтів, доріг, житлових будинків та вуличного освітлення. Додамо, що завдяки Одеській мерії місто вже має кредитний борг у двох банках – 2 мільярди в Укргазбанку і ще мільярд в Ощадбанку. Нинішній займ міськрада планує взяти в Альфа-банку. У підсумку складається досить значна сума, яку брали чиновники, а віддавати доведеться одеситам. Але чого не зробиш перед виборами? Колишні співробітники Чорноморського порту в черговий раз вийшли на акцію протесту. Цього разу вони заблокували проїзд на перший, другий і четвертий термінал порту. Люди вимагають погасити заборгованість по зарплаті, яка за понад 9 місяців зросла майже до 15 мільйонів гривень. Більш детальніше дивіться в нашому сюжеті. Декілька десятків співробітників ТОВ «European Agro Investment Ukraine» заблокували проїзд на перший, другий і четвертий термінали Чорноморського порту. Майже 10 місяців люди не отримують зарплатню. Тим часом сума боргу досягла 15 мільйонів гривень. Крім того, за словами учасників акції, їх пропуски анульовані, і вони не можуть пройти на територію порту. Акція протесту триває вже кілька місяців. Цього разу люди по колу переходили по пішохідному переходу, блокуючи тим самим рух транспорту. Мета акції – привернути увагу місцевих і центральних органів влади. Ждем реакции наших местных властей, одесских властей, Министерства инфраструктуры, чтобы нас наконец-то услышали, решили с нами вопрос. Многого мы не хотим, вы же знаете уже. Получение своих заработанных денег и наши рабочие места. Реакцію від Міністерства інфраструктури люди все ж таки дочекались. Але, за словами депутата Чорноморської міської ради Василя Бугайчука, суть проблеми так і залишилась невирішеною. Більше 10 місяців вони без питання власті, тільки займаються популізмом. Допустимо, мені вчора дзвонив з Міністерства інфраструктури начальник департаменту некий Орлов. Попросив тільки, представьте себе, пройшло вже год, як людям не виплачують зарплату, попросив тільки лише штатное расписание фирмы European Agro по сетке, да, штатной. Ну, я, конечно, задал вопрос, вообще, вам не стыдно? За словами депутата, міністерські чиновники просто імітують роботу. Тому що це вже не перший випадок, коли у главку просять штатний розклад фірми. Але після того, як ці документи їм передають, влада відразу ж починає ігнорувати це питання. Йде якась, я так розумію, можливо, раз в неділю йде якась планерка в міністерстві і где-то как-то может кто-то там из министров говорит, ну у нас же там подыхает 200 семей где-то в городе, давайте сделаем какую-то видимость. Видимость делается. Но от этой видимости сегодня людям не легче, которые сегодня за спиной у меня и у вас. Люди кажуть, що нещодавно відбулося засідання, на якому було прийнято рішення про працевлаштування тих, хто втратив робочі місця. Тільки ось коли це станеться, поки що також невідомо. Они на последнем заседании, которое было, сказали, что соберут по Одесской области стивидорные все компании и будут искать место на трудоустройство наше. Вот. Но это является полным бредом, потому что кто нам вернет стаж, кто нам выплатит выходное пособие после увольнения. Днями Одеську область відвідав президент. Була надія, що він втрутиться в конфлікт та допоможе вирішити цю проблему. Але, як виявилося, підібратися до нього, щоб передати свої вимоги, було неможливо. Ви не повірите, Зеленський – самий доступний народний президент, ми не змогли до нього пробратися. Це не охрана, це якийсь, я не знаю, корт, це спецотряд. Вони відпочивають по сравнению з тим, як працює охрана Зеленського. Розкидували портовиків, розкидували депутатів. Нікому не дали пробратися і задати хоча б одне слово для проброшених портовиків. За словами працівників підприємства «Євроагро Інвестмент», акції протесту будуть тривати і надалі. Люди планують блокувати в'їзди до підприємства, поки ситуація з заборгованістю не буде вирішена. Олександр Тарасенко, Павло Сичевський, Денис Світличенко. Інформаційна служба новин. З
Ситуацію з невиплатою багатомісячної заборгованості, в якій опинилися працівники ТОВ «European Agro Investment Ukraine», вивчали в ході засідання робочої групи в облдержадміністрації за участю заступника міністра інфраструктури Олега Ющенка. Зокрема, було підтримано рішення скликати засідання представників стевідорних компаній регіону з метою вирішити питання з працевлаштування колишніх робітників збанкрутілої компанії. Засідання має бути скликано вже на наступному тижні. Засідання робочої групи в облдержадміністрації відбувалися за участю заступника міністра інфраструктури Олега Ющенка, депутатів облради, народного депутата Сергія Калибошина, представників стевідорних компаній регіону та профспілок. На порядку денному наболіли питання з працевлаштування людей, які опинились в скрутному становищі, без робочих місць та заробітної плати. Дана фірма не має ніякого потенціалу, ні кадрового, ні фінансового. Получила доступ и статус портового оператора, сделав заложниками людей, которых они изначально планировали, что называется, уволить. Заступник керівника обласної держадміністрації В'ячеслав Овечкін, який головував на засіданні, запропонував присутнім представникам стевідорних компаній ознайомитись зі списком людей та допомогти їм у працевлаштуванні. Їх зібрали і сказали, у нас є 180 чоловік, трудоустройте. Люди поняття не мають, хто ці люди, які професії, нічого. Тобто навіть список на стол по професіям ізначально не положили, поки його не попросили. Фірма обанкротилась, вона по причині того, що фонд держмайна не смог объективно, качественно оценить реальное намерение инвестора, потому что они реально понимали, что это мыльный пузырь. Поэтому и ответственность должна нести в данном случае государственное предприятие ФОД. Чорноморський морський порт і фонд держмайна. Не дивлячись на складність питання, позитивним моментом засідання став інтерес одного з потенційних інвесторів до вагових терміналів фірми ТОВ «European Agro Investment Ukraine». Проте на реальне працевлаштування стевідори особливих надій поки що не покладають. Трудоустройство людей, я думаю, что это совершенно отдельная тематика. Как правило, все компании, которые работают в порту, они уже как бы имеют соответствующий штат. Поэтому говорить о том, что стивидоры устроят всех людей, которые сегодня работают в этой компании, я думаю, что это несколько завышенное ожидание, давайте скажу так. Нагадаємо, зараз компанія «European Agro Investment Ukraine» знаходиться в процесі банкрутства, маючи загальний борг приблизно 120 мільйонів гривень. Найближчий кредитор компанії – державне підприємство «Чорноморський морський порт» – більше 50 мільйонів. 180 працівників не отримують заробітну плату вже понад 9 місяців. Ольга Глечик, Денис Світліченко, інформаційна служба новин. Правоохоронці затримали наркоторговця. В ході обшуку в квартирі злочинця було вилучено 38 кілограмів насіння конопель, півкілограма канабісу, десяток кущів нарковмісних рослин, висаджених у горщики. Також у чоловіка було багато банківських карток, термінали та гроші у національній та іноземній валютах на загальну суму трохи більше 1500 доларів. Крім заборонених речовин, у одесита були виявлені 4 гвинтівки, пістолет, револьвер, 2 автомати та більше півсотні набоїв, які, зі слів чоловіка, він колекціонував для інтересу. Наразі зброя і наркотики направлені на експертизу, а правопорушнику загрожує позбавлення волі на строк від 6 до 10 років. Поліцейські вилучили у фігуранта 26 телефонів, золоті прикраси та кілька десятків нагород, походження яких чоловік пояснити не зміг. Буде вирішуватись питання про притягнення одесита до відповідальності за частиною 1 статті 307, частина 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Наслідки буревію чи недбалості комунальників. На подвір'ї будинку за адресою вулиця Чорноморського козацтва 109 впало старе дерево, в результаті чого було розірвано електродроти. Місцеві мешканці вже давно скаржилися на аварійний стан дерева, але комунальники ігнорували ці звернення громадян. Про результати бездіяльності дивіться в сюжеті Діани Альбітар. Вулиця Чорноморського козацтва 109. Більше 5 років місцеві мешканці скаржилися на аварійний стан дерева, що зростало поруч з будинком. Одне з насаджень вже давно нависало над електродротами, а після нещодавнього буревію взагалі впало, обірвав їх.
Після сильного урагану багаторічне дерево впало на електродроти. Мешканці вже давно скаржилися на аварійний стан, але комунальники приїхали тільки тоді, коли вже треба прибирати уламки. Як виявилося, комунальники прибули на місце падіння для того, щоб сфотографувати його. Бо спилювати дерево прийшлося людям власноруч. Та, схоже, і вивозити колоди та лагодити дроти ніхто з комунальників не поспішає. Був начальник управляючої компанії, був, посмотрев, сфотографував. Були раз, вони нам врізали здесь і здесь часть. Ми говоримо, що треба все, вони говорять, поки нет ресурсу, в следующий раз. От дерево теж проситься вже. Зараз поряд із впавшим стоїть ще одно потенційно небезпечне дерево. Мабуть, комунальники також чекають, що воно щонебудь пошкодить. Ми обращались в ЖЕК. ЖЕК обіцяв, що буде розмовляти з іншими інстанціями. Останній раз три дні назад ми відслали фотографії, жена відсилала. И приходил, позавчера приходил представитель ЖЕКа и опять же пообещал, что будет обращаться в какие-то инстанции. Крім аварійних дерев, на вулиці є також проблеми із внутрішньодворовим проїздом та пішохідною зоною, тому що ні проїхати, ні пройти тут практично неможливо. Наприклад, добратися до дитячого майданчика – справа не із легких. Посмотрите на состояние этой дороги, посмотрите на наши коляски с такими колесиками, которые вообще не пройти, не проехать. Мало того, здесь дети катаются на самокатах, на мотоциклах. На роликах, на велосипедах. Они реально умудряются. Дети, конечно, летают здесь и разбивают себе что-то, всякое бывает. Наразі місцеві мешканці впевнені, комунальникам давно пора звернути увагу на їхню вулицю. Та не просто звернути, а й почати хоч щось робити замість пустих балачок та традиційних обіцянок. Діана Альбітар, В'ячеслав Попелюх, інформаційна служба новин. В районі першої станції Люздорської дороги, там, де раніше стояли приватні будинки, утворилося сміттєзвалище. На городженій парканом ділянці свого часу планували звести житловий комплекс, але роботи досі не почалися. А в покинутих домівках зараз живуть безхатченки. Містяни скаржаться, що вже довгий час просять міську владу навести тут лад, але чиновники їх не чують. Проблему вивчала Діана Альбітар. Пацюки, нестерпний сморід та антисанітарія. Все це ви можете знайти тут, в районі першої станції Люздорської дороги. Безхатченки не стали чекати та оселилися тут. А представники міської влади, мабуть, чекають, що хтось інший усуне цю проблему. Пляшки від пива, старий одяг та гори побутових відходів. Вже близько 15 років ділянка поряд з проїжджою частиною та житловими одноповерховими будинками перетворена у сміттєзвалище. Раніше на цій території планували звести житловий комплекс. Навіть вирили котлован, вбили палі. Але з незрозумілих причин будівництво призупинили та залишили все, як є. Вже стільки років ми сидимо в цій грязі, все сюди зноситься, і я не знаю, куди дивляться. Власти, все ж таки, це центр Черемушек, центр міста нашого. Вонище страшне, тут і оправляються, і вибрасують відброси, і що ви хочете. Крім того, що тут утворився смітник, в руїнах занедбаних домівок оселилися безхатченки та маргінали. Містяни скаржаться, через їх перебування на ділянці відбуваються постійні пожежі, одна з яких ледь не спалило сусідню будівлю. Бомжі, цигані, кого там тільки немає, ходять. Собирают металлолом, воруют, перепрыгивают через заборы. Нет жизни от этих бомжей и цыганей. Плюс ко всему, тут постоянно они что-то поджигают. Они поджигают или окурки бросают, но постоянно горит. То крыша подхватилась, то заборы там. Ну, в общем, пожарные всегда имеют работу. Теперь открытый проход, туда свозят мусор все, кому не лень. Сбрасывают, потом специально, не специально это поджигается, оно потом загорается, там еще сухостой, трава, всякие деревья. На дистанційному засіданні оперативного штабу мер міста Геннадій Труханов розпорядився чиновникам сходити в розвідку на проблемну ділянку. Але ось гроші виділяти з міського бюджету на охорону об'єкта вирішив недоцільним. Зараз ми ще під охорону будемо брати ці участки, нам не вистачить ні сил, ні средств, щоб все це охороняти, а потім у них все решится, они построят и заработают пару копеек. А мы сейчас потратим средства наши, чтобы охранять эту частную собственность. Нагадаю, що наразі майбутнє майданчику вирішується у судах та йдуть обговорення з власником. За територію повинен наглядати муніципалітет. Діана Альбітар, Денис Світличенко, інформаційна служба новин.
На Приморському бульварі з'явилися перші підземні сміттєві контейнери. Структура збору сміття влаштована так, що на поверхні знаходяться тільки невеликі конструкції, зручні для городян. Основна частина баків – під землею. Їх потрібно піднімати спеціальним механізмом. Встановлені вони в двох місцях. Перші – ближче до мерії, а другі – поруч з пам'ятником Дюку де Ришельє. Скільки вони коштували місту, поки невідомо. Але зазвичай українські компанії пропонують такі конструкції під ключ за 300 тисяч гривень в залежності від кількості баків. Українські діти зможуть з 1 вересня піти до школи і займатися у нормальному соціальному середовищі. Таку точку зору президент озвучив у рамках своєї робочої поїздки на Волинь. Тим часом на Луганщині продовжується гасіння масштабної лісової пожежі. А в Києві триває страйк гірників біля Офісу президента України. З деталями цих новин познайомимося в нашому відеоогляді. Українські діти зможуть з 1 вересня піти до школи та займатися у нормальному соціальному середовищі. Таку точку зору президент озвучив в рамках своєї робочої поїздки на Волинь. Проте Зеленський уточнив, що не може гарантувати цього на 100%, тому що жодній країні у світі поки що не вдалося взяти під контроль поширення коронавірусу. Наразі в Україні немає передумов для виникнення другої хвилі коронавірусу. Але щоб кількість нових випадків зараження не збільшувалася, громадяни повинні дотримуватися всіх правил обережності. Також Зеленський зазначив, що Україна технічно не готова до ведення дистанційного навчання, тому що у багатьох регіонах немає швидкісного інтернету. Гірники Донбасу, а також вугільних підприємств інших регіонів України 10-й день продовжують пікетувати будівлю Офісу президента в Києві. За словами голови Незалежної профспілки гірників України і нардеп Михайло Волинець, з 1 квітня всі 5 шахт міста Добропілля зупинені, тому що Центренерго замість українського вугілля через підставні фірми почала закуповувати газ і мазуту в Росії, після чого українське вугілля стало непотрібне. Шахтарі вимагають погашення перед працівниками державних шахт заборгованості по зарплатні, заборони імпорту електроенергії та вугілля газових марок із країни-агресора, а також виведення шахт із простою, забезпечення їх стабільної роботи. Поки що влада ігнорує протест, але шахтарі мають намір відстоювати свої вимоги до перемоги, підкреслив Михайло Волинець. Масштабна пожежа в Луганській області досі триває. Станом на 9 липня орієнтовна площа пожежі складає близько 5 тисяч гектарів. Активними залишаються дві основні осередки пожежі – на території Борівського лісництва та територія полігону твердих побутових відходів біля Северодонецька. Як повідомляють у Державній службі з надзвичайних ситуацій, на даний час загрози розповсюдження вогню немає, але гасити пожежу заважає поривчастий вітер. Рятувальники відзначають, що пожежа знищила 24 пошкодила 35 житлових та понад 80 дачних будинків. Внаслідок стихії загинули 5 людей. До лікарні потрапили 34 постраждалі. Загалом медична допомога знадобилася 71 особі. Зовнішнє незалежне оцінювання у четвер відбулося з історії України. Для участі у тестуванні зареєструвалося майже 265 тисяч осіб. У Центрі оцінювання якості освіти зазначили, що тест ЗНО з історії України складається із завдань 4 форм. За 150 хвилин учасники тестування повинні виконати 60 завдань. У столиці Сербії, Белграді, другий день поспіль тривають масові акції протесту проти впровадження жорстких заходів карантину через коронавірус. Тим часом в Японії зростає кількість жертв та постраждалих через повені. В США вирішили затопити в океані понад 4 тисячі легкових автомобілів. А в Бельгії за технологією 3D-друку будують перший в світі двоповерховий будинок. Більш детально про це дивіться у нашому відеодайджесті.
Щонайменше 10 поліцейських отримали поранення в ході масових заворушень у Белграді. Тисячі людей зібралися біля будівлі парламенту країни на акцію протесту проти нових заходів ізоляції. Маніфестації спершу проходили мирно, але ближче до ночі в правоохоронців полетіло каміння та пляшки. Сербія переживає другу хвилю коронавірусу, причому зростання числа заражень виявилися дуже різкими. Медики серед причин називають, наприклад, святкування випускних вечорів та спортивні заходи. Жителі Мельбурна поспішають зробити закупівлі. Різкий сплеск COVID-19 змусив австралійську владу знову ввести карантин у другому місті країни. Рівень добових заражень тут в десятки раз перевищує середні показники по всьому зеленому континенту. Майже 5-мільйонному населенню міста наказано виходити з дому тільки для покупки продуктів харчування і товарів першої необхідності. Обмеження вводяться терміном на 6 тижнів. Повені в Японії призвели до загибелі понад 60 осіб. Декілька десятків осіб вважаються зниклими безвісти. У небезпечних районах триває пошуково-рятувальна операція. Місцеві ЗМІ пишуть, що в підтоплених районах влада призупинила залізничне та автобусне сполучення. Мешканці населених пунктів у гірських районах відрізані від світу. Там не працюють телефони та відсутнє водопостачання. Інструкції про евакуацію через зливи на острові Кюсю вже отримали понад 1 мільйон. Восени минулого року біля Джорджії перекинувся вантажний корабель «Golden Ray». На борту 200-метрового судна перебували 4200 автомобілів Hyundai та Kia, заправлених технічними рідинами. Крім того, в баках самого судна знаходилися тисячі літрів пального. Перед рятувальниками стояло завдання не допустити розливу хімікатів і забруднення води. Фахівці вирішили різати корпус судна, після чого його по частинах затоплять у водах Атлантики. Така ж сама доля очікує і автівки. Вони також будуть поховані на дні океану. Технології 3D-друку стають невід'ємною частиною будівельної галузі у всьому світі. У Бельгії за допомогою тривимірного принтера створений перший в світі двоповерховий будинок площею 90 квадратних метрів. Шар за шаром автоматична система друкувала стіни з бетону. Весь процес зайняв трохи більше 2 тижнів. Перший одноповерховий будинок за допомогою тривимірного принтера був побудований 2 роки тому у Франції. Нові технології також означають, що на ринку з'являться нові робочі місця в сферах програмування та створення будівельних матеріалів. Таким був цей день очима наших журналістів. Якщо ви стали свідками цікавих подій або у вас є історія, якою ви готові поділитися, телефонуйте до нашої студії за телефонами з мобільного 094 955 8103, зі стаціонарного 048 703 5103. В студії з вами був Олександр Катунцев. На все добре. Побачимось.